вскликаю. Курят и сбирают, да безвещают. Украина, всем красно, брешно, быстро! Ми команда Скучича, спадкоємці боротьби, і ми їдемо на крути! До річниці Крут, я зразу зрозуміла, що ми повинні його відвідати. І в цій команді зібрались найсміливіші, найідейніші та найчесніші люди. Я рада, що ми поїдемо, щоб захищати честь нашої станиці. І взагалі я рада, що ми готові пам'ятати про те, що було в Україні і що ми ніколи не забуваємо нашу історію. Здавна нашу країну хотіли загарбити вороги. Вони нищили все на своєму шляху. Та добре знайшлися люди, герої, які захищали її до останньої краплі крові. Ми горді з того, що ми є спадкоємцями боротьби за славу Володимирового Тризуба. Готуємося! Уже ніщо, ані смерть, ні тюремний мур. Клича зброї холодна сталь, на штурм, на штурм, на штурм. Клича зброї холодна сталь, вперед, на штурм, на штурм. Станем твердо до скону днів, під нещадний гарматний гул. Клича зброї холодна сталь, на штурм, на штурм, на штурм. Клича зброї холодна сталь, вперед, на штурм, на штурм. Не допустимо, хто б не був над державою дикий глум. Клича зброї холодна сталь, на штурм,